Good evening, everybody. Another episode, another lesson. It's all going to be practice, so let's hop right into it. Ми будемо пам'ятати ці роки. Ми будемо пам'ятати. Пам'ятати. Ми будемо пам'ятати ці роки. Роки. У мене є сіра куртка. I have a gray jacket. Oh, jacket or pullover? Jacket. Я буду пам'ятати цей час. Я буду пам'ятати цей час. I will remember this time. Нова біла куртка. New white jacket. У вас є червоний светр. У вас, є червоний, светр. У вас є зелена шапка. Do you, not your, you. Have a green hat. У вас є червоний светр. Де моя біла сорочка? Де моя біла сорочка? Я буду в Україні 2 роки. Роки. Сірий колір і синій колір. Сірий колір і синій колір. Сірий колір чи сірий колір. Окей. Okay. Сірий колір і синій колір. Siri's trying to get in on the act. Сірий колір і синій колір. Сірий колір і синій колір. Сірий колір. Колір. Синій. Which poem? Alice or UA? Which poem, Alice or you? Okay, hold on a second. That's funny that my phone is picking up me talking and trying to do stuff. Okay. Сірий колір і синій колір. Ні. No. Сірий колір і синій колір. Сірий колір і синій колір. У мене є сіра куртка. Я буду в Україні 2 роки. Я буду в Україні 2 роки. Get more with Super Duolingo. Okay, let's get one more lesson done. Йому треба знати все. Ну? Йому. Йому. No.
He needs to know everything. Березень. Ooh. Dang it. Months. Travelin is April. Travelin is March, no? Travelin is May. Березень. March, okay. Літо. Літо. Колір. Колір. Скоро. Скоро. Що? Їй. Ooh. What do потрібно. Okay, that's a weird one because, like, I would have used the word треба. Що ті треба is what I would have said. Що вам, oh. I still got it wrong, so. Колір. Чекати. Чекати. Скоро. Скоро. Про. Мити. Мити. Де ваші? Фіолетові. Фіолетові. Кросівки. Кросівки. Рідко. Рідко. Марафон. Тебе. Лінда. Часто. Ви будете чекати в кухні. Ви будете. Ви будете чекати в кухні. Чекати. Кухні. Кухні. Ви будете чекати в кухні. That's what I was worried about. That short little sound, it's, to me, it's barely, you can barely notice it. Він рідко їсть у ресторані. He rarely, right? Рідко. Eats at a restaurant. Йому не треба бути там. Йому. Йому не треба бути там. Йому не треба бути там. Я думаю, тобі треба бачити це. I think you need to see this. Скоро ми будемо говорити українською добре. Ой. Скоро ми будемо говорити українською добре. Скоро. Ми. Я. О. Будемо. Скоро ми будемо говорити українською добре. Говорити. Українською. Добре. Скоро ми будемо говорити українською добре. Я рідко.
Маю. Мию. Посуд. Я даю вам один місяць. Один. Один, окей. Даю. Даю. Я даю вам один місяць. Де ваші фіолетові кросівки? Де ваші фіолетові кросівки? Де ваші фіолетові кросівки? Тобі треба йти у школу. Тобі треба йти у школу. Що вам потрібно? Потрібно. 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 Окей. So, I'm going to call it there. Only one heart left, but we'll have to worry about that tomorrow. Thanks for watching. Have a good night and stay safe, everybody.